Чи надіївський ЦНАП найкращий в Україні? Закарпаттю є чим пишатися. Перше місце у всеукраїнському рейтингу серед 7822 учасників на платформі «Дія центрів». Для нас це було дуже несподівано. Ми були в захваті з того, що перше місце, і це для нас дуже задоволення для нашого ЦНАПа. І проходили цей шлях на протязі року. Шість сертифікатів ми отримали у 2021 році, а сьомий і восьмий це наші навчання були вже цього року. Після кожного навчання нам приходить в наш кабінет сертифікат. Завдання складні. Ми багато читаємо, багато розвиваємося, і це для нас є як і підвищення в нашій роботі, і взагалі воно цікаво. Якісно, фахово, швидко. За таким принципом працює колектив Чинадіївського ЦНАПу. Це 10 працівників. Шестеро у центральному офісі, решта на віддалених робочих місцях у старостинських округах. В нас 255 послуг. Основні з них – це соціальні послуги. Значить, в нас є реєстрація місця проживання основні, такі, як на даний час реєстр закритий, так як не можна здійснювати цю послугу. Значить, є різні послуги з різними питаннями, прийом заяв в різній формі, різні люди, різні спілкування. Стараємось допомагати людям, бути корисним. Додалося роботи фахівцям ЦНАПу у воєнний час, адже обслуговують не тільки тутешніх, а й переселенців, які отримують послуги за новим місцем перебування. Якісну послугу нам надали, дуже поважно до нас відносились. І я зараз прийшла ще подивитися, які нам перевірку зробити. Ми тут з 15 квітня, а 25 квітня вже нам оформили документи. Все дуже вічливі, дуже з повагою до нас відносяться. Без проблем, все добре. Діалог прекрасний. Я взагалі не з яким питанням ви звернулися? Я на субсидію там одноразова виплата. Я приніс документи. Ми допомогли вам. Все супер. Ми отримали паспорт з 9 класу, і ми прийшли сюди на світ правди. Дуже гарне приміщення, тут дуже зручно, комфортно. Всі послуги надаються згідно їхнього там. Затвердження номенклатури надаються якісно, справедливо, черг практично нема, дівчатка працюють впевнено, мудро, всім ми гарно дякуємо. Пишаємося, звісно, пишається Чинадіїво, наше ОТГ, керівництво, всі задоволені. Цифровізація послуг вимагає від працівників іти в ногу з часом і вдосконалювати свої професійні навички для більш якісної роботи. Щоб люди не прийшли і в одному місці дістали всі види послуг, і плюс, щоб вони не приносили стопку бумаги. Ми мусимо розвиватися, вивчати законодавство, вивчати ці всі нюанси технологічної підключення до нашого ЦНАПу. Ми підписали договір з вуликом, підключили вулик. Тепер вулик, як кажуть, розширює свої функціональні можливості. Тому ми вирішили вивчити повністю законодавство. І зареєструвалися на платформі «Дія центрів». Я створила групу як керівник ЦНАПа і додала всіх своїх працівників. Ми постворювали сторінку, я їм дала задачу. Вони мали виконати всі, пройти екзамени. Просто всі пройшли 8 екзаменів і прийшли їх на відмінну. Інтерактивний майданчик сприяє розвитку працівників, що в свою чергу покращує якість сервісу. Фахівці мають можливість не тільки вдосконалюватися, а й відстежувати свій прогрес. Не підозрюючи, колектив Чинадіївського ЦНАПу набрав найбільше балів у всеукраїнському рейтингу. Наші дівчата по послугам, які надають ЦНАПу, стали одні найкращі в Україні. Ми цим дуже пишаємось, і в мене є момент зараз їм подякувати, вони молодці. Це означає, що наші ЦНАПи працюють правильно. І зараз завдяки тому новому поштовху, який ми отримали зараз завдяки цьому першому місцю, ми будемо надавати ще якісніші і ще інноваційніші послуги. Це дуже важлива для нас перемога, і дуже приємно, що Закарпаття також є таким двигуном у розвитку адміністративних послуг.
Фахівці Чинадіївського ЦНАПу прагнуть спростити до максимуму усі процедури, аби без візиту людини в електронній формі швидко і якісно надавати послуги в одному місці.